Державна земля, та ще й задурно, ласий шматок для будь-якого чиновника. Кожен намагається увірвати якомога більше. Продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі – це також великий захист українських інтересів на майбутнє. Публічно вони заявляють про мораторій на продаж землі, а насправді давляться нею. Саме я перший разом із колегами-депутатами від нашої фракції «Блоку Петра Порошенка» заявили, що земля не може бути товаром. Зараз ми покажемо вам, як політики дерибанять державну землю. 600 гектарів державної землі у Генічеському районі – Чорнозем. Раніше тут був успішний і прибутковий радгосп. Та після розвалу Радянського Союзу цю землю не розпаювали. Якщо б була воля руководства, колектива, то це можна було зробити без всяких складностей. Ну, видимо, в колективі тоді було сформовано або кем-то, або чим-то, може бути таке мнення, що розпайовка приведе до ліквідації цього господарства. Пізніше радгосп перетворився на приватне підприємство, а його власники та керівники за безцінь скупили акції. 10 кілометрів в ту сторону, 10 кілометрів в ту сторону. Це все землі бувшого совхозу Новоолексіївський, які землі до сих пор не оформлені. Це наказ Держземагентства за 2013 рік. Вимога до товариства «Новоолексіївське» розробити проєкт землеустрою. Найцікавіший тут третій пункт. Погоджений проєкт землеустрою за наявності витягу з Державного земельного кадастру подати Головному управлінню Держземагентства у Херсонській області на затвердження протягом одного року з дня видання цього наказу. Цього зроблено не було, і вже 5 років підприємство використовує землю незаконно. А це податкова декларація з плати за землю товариства «Новоолексіївське». За 500 гектарів компанія сплачує лише 75 тисяч гривень на рік. Согласно податкового кодексу, вони платять 0,3% від оцінки землі, а могла місцевий совет отримати 12%. Тобто в 36 разів більше. Михайло добивався цієї землі для ветеранів АТО, та йому відмовили. Саме тоді він підняв усі документи і виявив численні порушення. Несколько чоловік від земель державної власності отримують себе доход. Ну, представте, 500 гектар, 75 тисяч в рік вони платять налогу. І то без основань. В накладних документах у нас всі є відповіді із Держгеокадастру, де прямо вказано, що немає ні договорів оренди, ні актів постійного користування, їх нічого не оформлено. Одна з акціонерок підприємства – дружина селищного голови Новоолексіївки Олександра Бурковського. Саме цьому селищу підприємство платить податки. Пан Олександр за сумісництвом член партії «Батьківщина», яка активно виступає за мораторій на продаж землі. І 0,01% у моєї дружини. Все. Це те, що я знаю. Ну, ви ж як селищний голова, певно, зацікавлені, щоб податок був на 75 тисяч гривень, а 1,5 мільйона гривень. Ну, так що, їдемо до мене? Чи там тут? Та давайте тут поспілкуємося. Та ні, тут не зручно, на вулиці. Чому? Нормальна погода, тепленько. Поїхали. Тим більше ви в курсі ситуації. Ну, в курсі, то, що я знаю, я вам зараз розкажу. У своєму кабінеті на наше питання про мінімальний податок він теж не зміг відповісти. Вона знаходиться в межах села. Тут відповідальність місцевого самоврядування якраз іменно по отриманню доходів від даної земельної ділянки. Якщо питання, кого це матеріал привезло, як не подивився? Після наших наполегливих запитань пан селищний голова викликав групу підтримки. Раніше так ізготовлювались документи. Тобто спрашували, ми взагалі согласні, не согласні, щоб вони оренду дали. Ми надавали згоду. Просто цікава мотивація, чому ви вирішили дати згоду? Так як же ж, ну, щоб гроші поступали в бюджет. Згодом в кабінет Керманича селища навідалась головний бухгалтер підприємства «Новоолексіївське». А який прибуток вашого підприємства річний? Прибуток? Ну, 1040, не більше. Це чистий прибуток.
Уявіть собі, лише 40 тисяч гривень прибутку в рік від понад 500 гектарів землі сільгосппризначення. Наказ прикріпляється. Це основний документ, який в проєкті, на основі чого робиться проєкт землеотводу. І там прямо указано срок дія даного наказу. Ми не маємо указано, де є тут це наказано на це один год. Так, після того ще ж йшли витяги, і це, ну ніхто ні слова не сказав. Не має значення, а після того, це якраз в год ви повинні вже подати його, там ж написано, в течение года, по течению года, обязаны подать его на регистрацию. Державного один рік. Пізніше на розбір польотів прилетіла і директор підприємства. У нас наказ був тоді в 13-му году, і він тільки у ход дійсний. Треба було продліти його. Ну, з цього витікають. Що земля государственна не надо. Діватися було нікуди. Довелося заговорити про закон. Як казав мій батько, не знає це робити, не робити закон. Тільки закон. Так, а конкретніше? Конкретніше. Треба дотатися Держгеокадастру. Я думаю, що ця земля повинна йти по закону на аукціон. От, якщо так брати по закону, я не агроном, не залебенник, але я розумію, якщо немає на цих 476 гектар зараз документів на право власності, то вона є державна. Як бачите, порушення очевидні навіть орендарям. Та прокуратура ніяких проблем не побачила. У ході вивчення питання законності використання земельної ділянки площею майже 600 гектарів порушень не встановлено. Якщо відповідь оформлялася, то вона оформлялася на підставі документів, які були отримані відповідно від уповноваженого органу Держгеокадастру Херсонської області. Тобто, я так розумію, ви більше нікуди не зверталися, окрім Держгеокадастру? Ні, це безпосередньо їхня компетенція. Можливо, прокуратура не побачила порушень, бо її керівник і сам нещодавно отримав земельну ділянку під забудову. Рішення міської ради Генічеська за 29 серпня 2018 року. У відповідності до 12-го пункту громадянину Перваку Сергію Васильовичу надається 6 соток для приватного будівництва на цій ділянці. Проблема в тому, що це рішення незаконне. Ось ця земельна ділянка на кадастровій мапі. А це план зонування Генічеська. Земля у ділянці за номером Ж3. У переліку видів користування землею в зоні Ж3 немає дозволу на приватну забудову. Примітно, що раніше на неї теж претендували ветерани АТО. І їм знову відмовили. Цією інформацією ми поділилися з прокурором. Я право це не використав. Ви погоджуєтеся, так? Да? Я навіть не можу, чи це є лише предпосилка для використання. Якщо відповідно мною буде прийнято рішення, я буду замовляти проєктну документацію, це буде виявлено і зазначено, я точно таким чином зайду до усіх уповноважених приймати заяву і напишу заяву про відмову. Примітно, що обласний Держгеокадастр законність використання землі у Новоолексіївці не перевіряв взагалі. Тож ми навідалися з доказовою базою і туди. Місто немає. Так. Запиту вашого офіційного ми не знайшли по базі. Ми хочемо перевірити відповідь. Ми приїхали, все це вставили. Смотрите. Ми діяли запити, отримали інформацію. Я це все зрозуміла, я це все почула. Яким чином вирішити ситуацію наразі можна? Ви робите офіційний запит. З цього прибуть. Далі запитів і відповідей на них ми не просунулись. Питається не в запитах, не в тому, що ми вам насуваємо, коли і як ви відповіли. Питання полягає в тому, що є земельна ділянка, яку не перевіряють. Що, яка без документів... Для чого ви мені ще раз це пояснюєте? Бо я не розумію, чому ви проводите розмову на запити. Ми хочемо з'ясувати, як працює ця структура. Я вам пояснюю. Існує головне управління. В районах структурні підрозділи. Всі офіційні запити чим подаються займаюся? Напряму до головного управління. Знову ви про запити.
Зверніть увагу, ось ці люди отримують зарплату з вашої кишені. Проте нічого, окрім вирішення питань, запитів, відповідей на них, вони не можуть. Вирішують питання про землю громадські активісти безкоштовно. Півтисячі гектарів землі фактично віджато держави. Для моєї історії також потрібен чималий шматок. Це місто Слов'янськ. Саме звідси у 2014-му починалась війна на Донбасі. Сьогодні ж це територія України, та прогнавши одного ворога, не забарився інший. Понад 600 гектарів державних земель, що знаходяться на балансі Слов'янського аграрного технікуму, стали ласим шматком для місцевих шахраїв. Але наголошуємо, у цьому випадку йдеться не лише про черговий дерибан землі. Звідси до зони операції об'єднаних сил усього 30 кілометрів. Отже, це питання національної безпеки. Та щоб розібратися, хто стоїть за цією масштабною земельною аферою, варто почати з 2011-го. Це Слов'янський аграрний технікум, один із 5 підрозділів Луганського аграрного університету. Закладом такого профілю належить чимало земельних ділянок, на яких студенти мають проходити практику і наочно побачити, що і як росте. Та 8 років тому технікум зобов'язали передати поля в спільний обробіток одному місцевому приватному підприємцю на прізвище Шестопалов. За погодженням з Міністерства аграрної політики нам було надано договір про спільну діяльність з фізичною особою підприємцем Шестопалов. Керівник відразу направила звернення до Міністерства аграрної політики, тоді головний розпорядник, щодо пояснення законності цього і чи реально це можливо такі дії. За умовами договору підприємець обробляв землю за свої гроші і своєю технікою, за що мав сплачувати щомісяця четверту частину прибутків. А студентам мали залишити право практикуватись на цих полях. В проходженні практики нам було відмовлено, тому що за поясненнями Шестопалова в нього нема таких ліцензійних вимог, і він якось відразу розмови про практику студентів у нас було відмовлено нам. Хто такий бізнесмен Шестопалов? І чому саме йому віддали поля? Цим та іншими запитаннями ми звернулись до Міністерства аграрної політики, але відповіді так і не отримали. До речі, ми відшукали цього чоловіка, та про це трохи згодом. А зараз про інше. Торік влітку бізнесмен заявив про припинення робіт. Технікум підписав відповідний договір. Ось цей документ. Зверніть увагу на дату – 24 вересня. Але менш ніж за місяць комісія навчального закладу зафіксувала, що поля знову засіяні. Підприємця звинуватили у рейдерстві. Але той здивував відповіддю, мовляв, вже 6 років немає відношення до цієї землі. А усіма питаннями займається геть інша людина. Це був Сметанкін Сергій Вадимович, він його назвав. Чому я зараз тримаю в руках пензлик та фарби? Подумали ви. Все просто, адже новий герой нашої історії – Сергій Сметанкін. Відомий на Донеччині художник, а тепер ще й аграрій. Саме йому за довіреністю було надано право обробляти декілька сотень гектарів землі під Слов'янськом. До мистецтва пан Сметанкін підходить із фінансовим розрахунком. На сайті, де художник виставляє картини, майже під кожною вказана ціна – у доларах. Ось за цей пейзаж майже 2000 зелених, а ці роботи по 1300, тобто по 35 тисяч гривень кожна. Як бачимо, українську землю, себто природу, митець оцінює найдорожче. Можливо, саме тому і передали йому поля. Він сам не справлявся, це законом передусмотрено. У нього є договор з технікумом, який коли-то був радгосптехніком, потім його створив Луганський університет. Одним із пунктів договору передусмотрено, що саме Шестопалов набирає команду, з ким йому працювати. Про рейдерське захоплення керівництво технікуму заявило до прокуратури, а там у відповідь згадали про інше кримінальне провадження щодо розкрадання бюджетних коштів очільниками навчального закладу. В ході ізучення цих матеріалів було встановлено, що чоловік, який пользується цією землею, носив платежі в це учебне заведення. Ну і ті платежі вони не доходили, коли правоохоронні органи почали задавати питання і перевіряти це все. А відкуда-то якимось образом з'явились інші накладні. От других дат,
а других – другие суммы, которые, ну, которых в действительности не существовало. За начебто фальшиві платіжки податкова наклала на технікум арешт, але у ході розслідування з'ясувалося, що з чеками все гаразд. Донецький інститут судових експертиз провели експертизу, і таких фактів не було встановлено. Але кримінальна справа тривала майже 2 роки, і, повірте, дуже важко. Ой, ну пройшли, нам виправні вироки у нас є. Податкова інспекція на підставі цих неіснуючих документів зробила акт, оштрафували технікум на 2 мільйони. Ну, судові справи в нас тривають. Але поки справа тривала у судах, державний виконавець призначив відповідальним за зберігання майна вже згаданого художника Сметанкіна. Це давало можливість користуватися усією технікою та матеріалами, що зберігались на навчальному господарстві. Причому це продовжилося навіть після того, як суд зобов'язав підприємців повернути землю. Он выбирал, что себе забрать в погашение наших долгов. Конечно, это очень возмущало, и мы через судебные организации все это пытались доказать и вот отстаивать свое право. И, слава богу, выиграли основной суд, который все-таки доказал, что не имеют они права на, так сказать, на землю, что они должны ее освободить. То якщо навчальний заклад виграв суд, чому прокурор захищає, по суті, рейдерів? Саме так ми знайомимось ще одним героєм нашої історії – прокурором Шиловим, який торік звернувся до Луганського аграрного університету з несподіваним проханням. Вирішити питання щодо відсторонення Плахової Тетяни Миколаївни та Андрієнко Оксани Дмитрівни від займаних ними посад на засіданні вченої ради. Та чи може прокурор втручатися в управління навчальним закладом і роздавати рекомендації? Хіба що на звільнені місця він має свої кандидатури. Рекомендація прокурора щодо відсторонення осіб, відносно яких виданото обвинувачення, від займаних посад. Законом не передбачено будь-яких повноважень прокурора рекомендувати відстороняти певних людей, які підозрюються чи обвинувачуються в вчиненні злочину. Що з цим робити? Зараз створена кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокуратури, до якої можна звернутися і порушити питання про законність дій прокурора, розсилання таких листів і взагалі про його неупередженість у здійсненні кримінального провадження. До речі, про пана Шилова ми розшукали кілька неоднозначних фактів і обов'язково розкажемо про це пізніше. А зараз повернімося до землі, яка, нагадаємо, розташована майже впритул до зони бойових дій. Відповіді на ключові питання цього розслідування міг дати тільки сам приватний підприємець Шестопал, який, схоже, був підставною особою. Тож ми вирушили на його пошуки до сусіднього зі Слов'янськом села Маяки. Сюди зараз виїжджаєте і направо, і по той стороні під горою, то там, он один. Дякую. А ось і дім цього успішного, принаймні за документами, аграрія. Та замість господаря до нас вийшла дружина пана Юрія. Добрий день. Добрий день. А пан Юрій тут живе? Тут живе. А можна з ним поговорити? А навіщо? Дивіться, ми хотіли поговорити з приводу землі, яку вони брали в оренду. Пан Юрій. Ну, його немає, він давнучки поїхав у Харків. Ви його дружина? Так, да, я його дружина. На цю тему я не хочу говорити, та тема дуже болезненна для нас, і тема ця. Ми не обробляємо цю землю, у нас проблеми це були, але зараз їх немає, можна так сказати. Я не буду на цю тему розмовляти, ну, чесно говорю. І вряд ли муж буде розмовляти. Ну, ви бачите, як ми багато живемо, от можна зрозуміти? Зараз вже не хвилюють ніяк. Ми спробували поспілкуватися з чоловіком телефоном, та відповідь була короткою. Звичайно, я не хочу спробувати. А чому ж? Ми просто хотіли запитати, чи ви обробляли цю землю дійсно? Хто і чим, наскільки налякав цих людей, що вони категорично відмовляються від коментарів? Можливо, розплутати клубок допоможе партнер Шестопалова і митець аграрій пан Сметанкін. Я Шестопалов пригласив на цю землю. В конце 2012 года мы там кое-каких вопросов помогали техникуму, потому что Шестопалов не совсем в некоторых вопросах мне нравилась его позиция. Но техникум нами был доволен. Ну, в 2012 году. Потом земля была, конечно, очень запущенная, потому что государственной грошей на это не было.
решили ее привести таким образом в порядок. А учитывая, что у Шестопалова техники не было, у меня есть. Чомусь спілкуватися на камеру фермер-митець не захотів, а ми вирішили прискіпливіше придивитися до нього. З'ясувалося, що пан Сметанкін має дуже впливових друзів. Серед них – народний депутат Олег Недава. Саме він був ключовою фігурою наших розслідувань щодо корупційних схем, пов'язаних з розподілом землі та розпилом лісу. Впливового друга художник вихваляє на своїй сторінці у Фейсбук, а на місцевому сайті новин зазначено, що саме художник допоміг розмістити назву політичної партії парламентарія на одному з місцевих тролейбусів. До речі, дивний, але навряд чи випадковий збіг. На відкритті офісу партії був присутнім той самий прокурор Володимир Шилов. Особисто я його запитував, що він там робив на відкритті офісу політичної партії. Але на відповідь він нічого кращого не придумав, як сказати, що запрошують же прокуратуру у школу, у якісь там дитячі садки. Він вважає, що відвідування головним прокурором району, міста, політичного офісу відкриття політичної сили, це прирівнюється к відвідуванню школи. Можливо, саме завдяки цим депутатсько-прокурорським зв'язкам 600 гектарів донецької землі і не можуть повернути законним власникам. А рейдери продовжують засівати поля і збирати врожай. Звісно, ми намагалися зв'язатися із народним обранцем, але поспілкуватися нам судилося лише в соцмережі. Я не вірю в об'єктивність вашої редакції і знаю заказчиків. Переходіть в другу редакцію і з удовольствием поговоримо. Звісно, нас не здивували ці слова, адже попереднє наше розслідування про цього депутата виявило чимало неприємних фактів. Тим часом питання про землю під Слов'янськом, яку такою ціною відвоювали у 2014-му, залишається відкритим. Кожному можновладцю по шматочку. А пересічним українцям залишаються одні крихти.